Щоб грати в мобільні ігри, вже не потрібно купувати смартфон за незлічену купу грошей. Достатньо придбати ZTE Nubia Neo 5G. Цей девайс створений для того, щоб дарувати ігрову продуктивність. Але смартфон повинен виконувати і повсякденні задачі: надавати гарну автономну роботу, стабільне програмне забезпечення та камери, що дозволить фіксувати важливі моменти вашого життя. Тому в сьогоднішньому огляді ми перевіримо ігрову продуктивність новинки, наскільки він має якісне програмне забезпечення та про всі інші. Інші нюанси ви дізнаєтесь в огляді на ZTE Nubia Neo. Погнали ігровому смартфону відповідний зовнішній вигляд. І тут Mubia Neo, як ніхто інший виділяється. Коробка пофарбована в чорну матову фарбу, де, відкривши її, ви отримаєте захисний чохол, сам смартфон з плівкою на екрані, кабель і зарядний блок потужністю 22,5 Вт, який поповнить заряд девайсу з 0 до 47% за 30 хвилин. І ось сам смартфон з дуже яскравим зовнішнім виглядом. Візерунок жовтого кольору повинен акцентувати увагу на ігровій. Направленості новинки, а пластикова бокова рамка пофарбована в матовий чорний колір для надання практичності девайсу. Nubia Neo – це той ігровий смартфон, який зручно тримати в руці. Він не має надширокого корпусу, а товщина всього, 798 мм, і вага в 196 грам вигідно виділяє новинку над конкурентами. Задню панель зроблена із глянцевого пластику, тому обов'язково захистіть її комплектним. Чохлом, який має матові грані, та повертаючись до бокової рамки, на ній можна знайти кнопки регулювання гучності та живлення змонтованим сканером відбитків пальців, що працює на здивування дуже швидко і точно. Такого не очікуєш від недорогого смартфону. Крім того, на корпусі можна знайти USB type c порт, поряд з яким розташовано 3,5 мм джек для підключення дротових навушників. А на лівій грані знаходиться слот під 8 карти, та карту пам'яті встановити в новинку не можна, але не ZTE встановили в новинці накопичувач на 256 ГБ, якого вистачить для безлічі фото, відео, фільмів та серіалів. І, звісно, Ігор, бо основна фішка новинки це потужний SOC. Мубіане Neo вас настили T820. Це дуже потужний чіп, який має три кластери ядер CPU. два з яких мають разом чотири ядра Cortex A76, і третій кластер має чотири енергоефективних ядра Cortex A55. Розумію, що ці слова не всі скажуть про продуктивність, тому ось тести. Код мобайл на середніх налаштуваннях графіки. працює зі стабільним фреймрейтом 60. Девайс не перегрівається, та й взагалі залишається ледь. Теплим, навіть після тривалої ігрової сесії. Рекфест це вимоглива гра, яку ми тестували раніше лише на флагманських смартфонах. Працює на Nubia Neo зі стабільним фреймрейтом 45 на мінімальних налаштуваннях графіки. Крім того, ZTE оснастили смартфон просунутим Game Space, де можна індивідуально під кожну гру налаштувати безліч корисних параметрів, що дозволить по максимуму поринути в геймплей. Тому можете не перейматись. Цей девайс дійсно має необхідну продуктивність для гри навіть в. Вимогливі проекти. І ця продуктивність проявляє себе не тільки в іграх, але й в повсякденному житті. Nubia Neo має 8 гігабайт оперативної пам'яті, яку додатково можна розширити до 18, що гарантує роботу всіх необхідних застосунків, без ризику перезавантаження. На рахунок ігрової продуктивності ми розібрались. Але що там на кшталт інших характеристик, бо SOC не єдина фішка новинки, екран також здатний здивувати. Це 6,6 дюймова IPS-матриця з роздільною здатністю Full HD і частотою оновлення 120 Гц. Екран має комфортну для користування на вулиці максимальну яскравість, і він підтримує такі технології, як HDR 10 Це означає, що відео на YouTube з підтримкою HDR чи контент зі стрімінгових сервісів буде більш насичений і глибокий, приємніший оку, а завдяки частоті оновлення 120 Гц. Ви отримаєте плавність при користуванні соціальними мережами і інтерфейсом. І за встановили сюди Android 13 з фірмовою оболонкою. MyOS ця система не навантажує зайвий раз процесор складними анімаціями, але дарує прості та зрозумілі налаштування, можливість кастомізації та стабільну і швидку роботу смартфону. А ось автономна робота новинки не може здивувати, але й не розчаровує. Все ж таки, ZTE змогли достатньо оптимізувати систему. І разом із 6-нанометровим Unisoc T820 забезпечують стабільний день користування. І розряд в наших тестах показав ось такі цифри: за півгодини гри в код мобайл смартфон. Фон втрачає 10% заряду, а за півгодини перегляду YouTube 6%. Цього вистачить приблизно для 5 годин активного геймплею та для 8 годин перегляду фільмів на максимальній яскравості. А для забезпечення стабільного інтернет-з'єднання в смартфоні встановлений модуль Wi-Fi 5, що з підтримуємим роутером надає стабільно високу швидкість інтернету, а NFC Чіп забезпечує підтримку оплати за допомогою Google Pay. Ну і наостанок варто розглянути камери. Це не найголовніше в ігровому смартфоні. Але тут Nubia Neo не пасе з задніх. Основний сенсор має роздільну здатність 50 мегапікселів і забезпечує непогану деталізацію знімків, задовільну роботу HDR та приємну передачу кольорів. Девайс дозволяє зафіксувати важливі моменти вашого життя: робити портретні фото завдяки додатковій камері. А нічний режим забезпечує якість фотографії, навіть при недостатньому освітленні. Фронтальна камера в новинці має роздільну здатність 8 мегапікселів, чого цілком вистачить для якісних селфі, при денному освітленні. Ну а далі відеоприклад. А ось вам приклад відеозйомки на ZTE Nubia Neo. Він знімає Full HD 30 кадрів на секунду, і можете зацінити, як він записує мій голос, а також як працює з яскравим небом. Це дійсно складні умови. І ZTE Neo непогано з ними справляється. Тож новинці від ZTE дійсно вдалося здивувати по багатьом дрібницям: яскравий зовнішній вигляд, якісний екран та потужний SoC, який забезпечує чудову ігрову продуктивність. Nubia Neo – це той девайс, який однозначно вартий вашої уваги. Тому переходьте на сайт Allo та вибирайте новинку саме для вас. Бувайте!